музичної культури або перерву навколосвітньою мандрівкою можна завдяки іграм народів світу. І зараз ми вам їх покажемо. Поки одні грають у флорбол, інші – у різні, на перший погляд, чудернацькі ігри. Від Індії до Сполучених Штатів Америки, тобто зі всього світу по одній грі. Це квадроеластик – чеська настільна гра. Трохи нагадує повітряний хокей. Там треба забити всі фішки і вигнати суперника. Полягає гра в цьому, щоб є два ігрові поля, завдання свої фішки за допомогою цих гумок відправити на чужу зону. Перемагає та команда, яка перша свої фішки всі заб'є суперникам. Коли діти чекають своєї черги, щоб зайти в гру, на флорбол, наприклад, чи корфбол, який культивується на уроці фізичної культури, то діти чекають свою чергу, не просто сидять, а вже також задіяні і відволікаються якось на уроці. Є спортивні, є трошки такі розвиваючі, які розвивають і моторику, дрібну моторику рук, пам'ять, також швидкість реакції, координації рухів. Також ці ігри можна застосовувати для дітей з особливими освітніми потребами. Серед усіх ігор, які вже спробували діти, кожен має свої улюблені. Що такого береш і кидаєш кульки в дитину? Там треба в саму вищу закинути. Акім говорить про Рошфор. Ходімо до 3-го Б. Вони нам покажуть, як у неї грати. Треба лише дочекатись завершення уроку англійської. Different kinds of games. Do you like to try? Yes! Треба тут ставити, щоб м'ячик не попав в це кільце. Треба повільно водити, щоб м'ячик не попав в кільце, тому що якщо ти попадеш, то ти програв. Це весело і цікаво. Крім Рошфору, у дітей на перерві є ще два види ігор – американський корнхол та французький еластик. Це не перший випадок, коли діти бавляться ці ігри. Вони вже бавились на уроках фізкультури, бавилися на перервах. І ви бачили, якби тільки вони побачили ці ігри, вони зразу вже до них, правда? Їм це цікаво, захоплююче. Є і на уважність, і на координацію. І діти групуються, вміють одне одному уступити, вміють допомогти. Корнхол – це улюблена гра американських фермерів, якій вже близько 7 століть. В середині мішечках є кукуруза. Якщо там кукуруза, то воно не буде літати як папір. Воно буде тоді важке. Є дві команди – зелених і червоних. Завдання – набрати першими 21 очко. Там можуть грати 4 ігроки. І як ти попав в круг, тобі дається 3 виграші. І як попадає на дошку, буде 1 виграш. В ігри народів світу можуть грати не лише діти. Підходять вони і для дорослих. Чому б не вдарити партію в еластик в учительській після важкого уроку? Вчителі можуть, як бачите, після уроків, та контрольних зараз, тим більше, що кінець року, всі контрольні пишуть, здають, а так хоч мають час також активно проводити час. У Львові вже 25 навчальних закладів закупили ігри народів світу, щоб проводити активні перерви та уроки фізичної культури. Завдяки цим іграм діти, які входять у спеціальні медичні групи, також беруть активну участь у уроці фізичної культури. В серпні була така нарада директорів, і я презентував від Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Львова ці ігри. І директори, які спробували ці ігри, також загорілися бажанням і закупили за власні кошти собі набір з цих ігор до себе до школи. Комплект ігор народів світу для свого навчального закладу можна замовити, звернувшись до Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Львова. Алла Васьковська, Ярема Мединський, «Правда тут Львів».